Ізраїльська армія продовжує операцію на своєму північному кордоні. Військові знайшли кілька тунелів, побудованих бойовиками Хізбали. Всі подробиці розкаже Антон Годліб. Масштаби операції розширили. Військовим вдалося виявити вже четвертий атакуючий тунель. Складну інженерну споруду, вочевидь, було збудовано кваліфікованими фахівцями. Для визначення місця розташування підземних ходів задіяли систему виявлення тунелів, що вже випробували у Газі. В основі – сейсмічні датчики і пристрої для пошуку пустот під землею. Мета нашої операції – виявити кожен із цих тунелів до Ізраїлю і унеможливити для Хізбули реалізацію їхнього наступального плану із нападу на нашу країну. Плану, що вони називають «завоювання Галілеї». Операція почалася раптово, хоча готувалася багато місяців. Ізраїльська розвідка дізналася про існування секретного плану Хізболи із захоплення прикордонних населених пунктів. Аналітики з'ясували, що єдиний спосіб для бойовиків без перешкод проникнути в Ізраїль – під землею. Страшно навіть уявити, що могло би статися, якби бойовики захопили одне з прикордонних селищ. Але уявляти нема чого, розвідка роздобула їх плани. Зокрема, у них йшлося про захоплення великої кількості заручників, серед них – дітей. Для Ізраїля це могло обернутися національною трагедією. Для Лівана наслідки могли бути дуже плачевними. Отже, армія й досі працює за умов надзвичайної ситуації у прикордонних районах. Інженери безперервно шукають нові підземні ходи. В уряді кажуть, що операція триватиме до повного знищення тунелів, навіть якщо для цього знадобиться цілий рік. Хезбола гадала, що вона копає безперешкодно. Ми знали про це і розробляли план дій. Ми тримали все в тайні і все ретельно спланували. Ми точно дотримуємося нашого плану, але готові і до неочікуваних ситуацій. Ми все передбачили. Операція триватиме стільки, скільки буде необхідно, поки ми повністю не позбавимо Хезболу тунельної зброї. Зараз все проходить в дуже хорошому темпі, навіть з невеликим випередженням графіку. За ситуацією спостерігають представники ООН. Ізраїль звинувачує Ліван щонайменше у неуважності, адже згідно з резолюцією Радбезу, ніякої присутності Хезболи у цьому районі бути не може. Саме для цього було створено буферну зону 30 кілометрів від кордону Лівану, контроль над якою покладено на ЮНІФІЛ – сили ООН у південному Лівані. Один із тунелів починався від спостережного пункту миротворців. Сама Хезбола заперечує те, що тунелі призначалися для бойових дій, але й не говорить, для чого їх побудувала. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».